16 червня святого мученика Луки Ліяна і тих, що з ним, та святого мученика Лукіяна Тарсянина. Святий Лукіян жив у Никомиді за імператора Авреліана, був він поганським жерцем, та пізнавши віру Христа Спасителя, навернувся і прийняв хрещення, і став навертати інших. Святий не злякався навіть тоді, коли стали переслідувати християн. Мучителі схопили його і привели на суд до старости Силвана. Той намагався намовити Лукіяна до відступництва, та коли мовляння не допомогло, наказав жорстоко побити мученика, а потім підвестися стрімко голов і піддавати всяким тортурам. Під кінець велів кинути слугу Божого до в'язниці, де сиділи чотири юнаки-християнина – Клавдій, Іпатій, Павло і Діонісій. Святий Лукіліан перебував з ними у молитві, скріплюючи їхню віру і серця, та що вони були готові прийняти найтяжчі муки за Христа Спасителя. В Никомидії тоді жила одна благочестива дівиця на ім'я Павла, котра своє дівисто посвятилася Богу, маєток роздала в Боги. А сама відвідувала ув'язнення за віру християн, умивала їх рани, підтримувала на дусі і ховала тіла замучених. Через кілька днів Силван велів привести Лукіліана і чотирьох юнаків до себе. А вони йшли голосно, славлячи Христа Спасителя. Староста наказав кинути їх у розпалену піч. Однак сила Божа більша, ніж влада мучителя, Господь опустив росу небесну і вогонь погас. А святі неушкоджені прославляли ім'я Боже. Тоді розлючений староста засудив їх на смерть, наказав доставити до Візантії, щоб там виконати присуд. Дорогою їм торушувала свята Павла. А коли чотирьох юнаків Клавдії, Іпатії, Павла і Діонісія стяли мечем, а святий Лукіліан помер на хресті, до якого його прибили цвяхами, тоді свята Павла поховала часно їх тіла і повернулася до Никомидії. Та невдовзі і вона сама стала пересудом Силвана. Її жорстоко бичували, а коли свята у муках славила Христа Спасителя, за це олив'яними кулями її вибили зуби. Мучитель наказав кинути мученицю до розпаленої печі, але Господь знову погасив вогонь. Врешті-решт Силван наказав доправити святу Павлу до Візантії, і на тому ж місці, де було розп'ято святого Лукіліана, святу дівицю стяли мечем. Сталося це в 278 році. У цей день також шануємо пам'ять святого Лукіяна Тарсянина. Про його життя майже нічого не відомо, лише те, що він був замучений за Христову віру. Коли, де і як це сталося, ми не знаємо. Та знаємо те, що нема більшої заслуги, як душу свою віддати за святу віру. Господи Боже наш, яке придивне Твоє ім'я по всій землі. Всі ті мученики, моліть Бога за нас.